постає питання, якщо освіченість населення в індексі людського розвитку України є найкращий показник, то чому рівень освіченості не трансформується у якість життя? Я тут хочу повернутися до етимології українського слова «освіта». Ми дуже часто знаходимося в полоні наших стереотипів. І багато українців вважають, що це йде від світла. Хоча це дуже гарне слово, мені подобається. І так само, як слово «світ». Але етимологія цього слова має латинське походження. «Ос» – це «вісь», «основа», «хістяк» в латинській мові. Слово «віта» вам всім зрозуміле. Це життя. І якщо ми на слово «освіта» будемо дивитися не через призму навчальних закладів, а будемо розглядати слово «освіта» в широкому контексті, особливо в наш час, бо сьогодні освітою є все. Інтернет відкриває будь-які знання. Кажуть, Google знає все. Тобто раніше була монополія на знання вчителя в школі, в університеті. Сьогодні цієї монополії нема. Сьогодні є лише в інституції, які займаються освітою, два аспекти. Це наукові дослідження і як ці наукові дослідження в найкращий спосіб розкрити для своїх студентів і учнів. Тобто способи трансляції знань, а не самі знання. Якщо ми говоримо про освіту, то освітою є все. І вулиця, і телебачення, і інтернет, і ті форми комунікації, які є в суспільстві –